з вами Everything. Дорогі друзі, не було вже жодних відео, тому що я був в різних роз'їздах, так як ви бачили, був і на Nordic Eurovision Party, і на інших відборах. Трішки зробив собі перерву, але зараз я до вас повертаюся з більш розмовним відео. Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про те, хто пройде з першого півфіналу з учасників до фіналу Євробачення 2026. Але відразу хочу дуже наголосити та підкреслити, що це будуть не мої улюблені пісні, не те, що я люблю, і я хотів це бачити, а саме prediction, тобто, як я думаю, хто пройде. Ще раз наголошую, це не будуть всі пісні, які я люблю, але це буде топ-10 пісень, які, на мою думку, матимуть змогу потрапити до фіналу, тобто за різних факторів. Через те, що я побачив, почув, проаналізував. І, на мою думку, ці країни мають шанс просто бути цього року у фіналі. Я думаю, всі все зрозуміли, тому давайте розпочинати. А отже, друзі, цього разу буде трішки інакше. Ми не будемо просто говорити, хто та як куди потрапить. Цього разу, друзі, ми не будемо просто говорити про країни, хто проходить в ні, але я для вас приготував колесо! Таке вже. Так, хто дивився мої попередні відео, інтерв'ю, знає, що це вже колесо з'являлося в моїх різних відео, і цього разу також буде зі мною. А отже, я буду крутити колесо, буде випадати мені країна, учасник, я буду про нього говорити і відразу наголошувати, як, на мою думку, чи вони пройдуть цього року до фіналу, чи ні. Ще раз, на всякий випадок, хто не почув, не зрозумів, наголошую, це не мій топ по моїх смаках, мій топ буде пізніше. Вже по afterparty всі, які пройдуть ближче до Євробачення. Я тоді вам покажу свій власний топ першого півфіналу, другого півфіналу і просто загалом фіналу. А отже, поїхали! Крутимо колесо. Ну давайте, хто ж цього разу, дорогі друзі, нам випаде перший? Дивимося. А отже, дорогі друзі, першими для нас випадають це Естонія, Ванілія Ніндзя. А отже, друзі, Ванілія Ніндзя – це у нас, скажімо так, NQ. NQ, дорогі друзі, тому що дуже багато не задоволений цією піснею. Дуже багато хто не розуміє цей трек, як взагалі він переміг. Ця пісня буде нудна для глядачів, та я думаю, і для журі особливо, там вони великих пунктів не стрельнуть. Тому, друзі, на мою думку, це NQ. Я буду коротко, тому що у нас багато учасників, а часу, я б не хотів займати у вас багато, та й для себе, і для відео загалом, тому я буду коротко говорити. Тому перший у нас це NQ Естонія. Поїхали крутити, дорогі друзі, другий раз, і давайте подивимося, хто цього нам разу випаде. Він, вона чи вони. Отже, друзі, все-таки вони. І це у нас Хорватія, тобто Лелек з піснею Андромеда. Дорогі друзі, прекрасний трек, прекрасна композиція. Хорватія цього року мене зачарувала своєю ідентичністю, своїми голосами. Трек, який просто у мене, знаєте, скільки різних емоцій просто забирає. Класний вокал, цікаві образи, хороший меседж. Тут все грає. Тому, звичайно ж, це Q, це прохід до фіналу. 100%, дорогі друзі, навіть далі немає про що поговорити. А ми йдемо далі. Крутимо, дорогі друзі. Хто ж нам цього разу випаде? Дивимося. Мені вже самому цікаво. Все-таки знову вони, дорогі друзі. І це у нас Грузія, тобто наші переможці дитячого Євробачення. Всі про них багато говорять, цікавий трек. Але, дорогі друзі, на мою думку, це NQ. NQ чому? Тому що все-таки ми з вами знаємо, що це переможці дитячого Євробачення, і ми дивимося на них трішки інакше, трішки веселіше, цікавіше, але люди цього не знають. А в самому треку немає прям щось такого суперособливого. Дуже мало слів. Дуже багато повторювався це ла-ла-ла, на-на-на. Що тут оцінювати особливо журі, я також не розумію. Глядачі, звичайно ж, підтримують.
Але, на мою думку, цього недостатньо, щоб пройти до фіналу, тому що перший півфінал дуже сильний, і є учасники, які 100% наберуть і біля передачах, і теж журі. Тому якось так для мене Грузія NQ. А ми, дорогі друзі, переходимо далі. Давайте ж подивимося, хто у нас буде наступний. Або наступна, а можливо наступні, а можливо наступний. Давайте дивимося. Окей, дивимося. Це у нас, дорогі друзі, Литва. Литва, тобто Lion. Ну і, дорогі друзі, що я можу вам відразу сказати? Литва цього року точно буде Q. Дуже багато європейців цю пісню не люблять, не розуміють. Я її сам, дорогі друзі, якщо чесно, ще досі не розгрив до кінця. І вона мені спочатку не подобалася реакції. Але це нормально, що коли ми прослуховуємо перший раз пісню, вона може нам зайти, а потім після декількох разів, або декілька, та не знаю, десятків разів, вона починає подобатися. Або просто ми більше бачимо в ній. У мене це сталося, коли послухав її наживо, коли порозмовляв з артистом, коли побачив лайв-перформанс, почув, і це змінило мою думку. І чесно скажу вам, що я вважаю, що це Q, це пройде, це журі оцінять 100%, тому що це такий, знаєте, театр, гра такого актора, скажімо так, одного. І думаю, глядачі також дуже гарно підтримають Литву, тому що це щось незвичайне. Це буде відрізнятися, і, на мою думку, Литва пройде. Це Q. А ми, дорогі друзі, давайте ж поїхали далі. Let's go! Крутимо. І, дорогі друзі, цього разу нам випадає... Дорогі друзі, це Молдова, Сатоші, Віва Молдова! Дорогі друзі, що я можу вам сказати? Це наш Q. Це просто буде розрив телевоутінгу, і журі також, я думаю, дадуть оцінки, тому що трек дуже веселий, трек, який розповідає також про культуру, але навіть не дивлячись на те, що, можливо, тут немає супер там класних вокалізмів, тут є величезна харизма, тут є класнючий трек, який розповідає про свою культуру, запрошення до країни, веселий, енергетичний, тут все є. Тут full package. Немає про що говорити, це 100% Q і прохід до фіналу. То випаде нам наступний. Ну давайте, крутимо. Хто ж цього разу нам випаде? Аліція Шемплінська, або просто Аліція, як вона себе називає, Польща. Тому, дорогі друзі, на мою думку, Польща цього року NQ. На жаль, я люблю цей трек, щоб не було криків в коментарях. Це трек, який я люблю. Але, на жаль, дорогі друзі, цей фільм наскільки сильний, що мені здається, що Польща просто буде 11-та. Це буде, знаєте, буде дуже близько до прохід до фіналу, але, на жаль, можливо, не пройде. Тому що немає такого, знаєте, такої підтримки інших країн. Мало країн, які прям супер контактують з Польщею. Не буде оцього такого величезної допомоги в телевоутінгу. І мені здається, на жаль, що це буде добре по балах, добре, і по журі буде класно, і по глядачам буде класно, але можливо не вистачить. На жаль, дорогі друзі, я бачу, що Польщу все частіше забувають про неї, ставлять трішки низько. Знаєте, не то, що прям низько-низько, але для проходу, от мені здається, її не вистачить. Хоча я сам обожнюю Аліцію і люблю її пісню, але от в мене є відчуття, що це, дорогі друзі, на жаль, буде для Польщі також NQ. І крутимо наше коло фортуни. Хто ж там буде далі? Наступне у нас це Греція? Ні, все-таки Португалія, дорогі друзі. Португалія. Дорогі друзі, ви всі, я майже впевнений, поставите їх на Q, а я вам скажу, друзі, що це Q. Португалія, я думаю, пройде, тому що цього року ще маємо журі. Журі, яке точно оцінить цю пісню. І мені здається, що і глядачі підтримують. Цей трек португальський цього року, він не дуже такий, знаєте, особливий, як, наприклад, було знаковою. Але чомусь я впевнений, що Португалія навіть там, не знаю, з 10-го, з 9-го чи з 8-го місця точно пройде. Це взагалі інший вайб. Португалія не відходить від своїх смаків, тобто від своєї культурної спадщини, мелодики. Вони завжди підтримують і продовжують висилати те, що не просто люблять єврофани, а те, що їм подобається, те, що вони відчувають. І цим вони завжди
знаєте, як то кажуть, крадуть серце інших. І тому я думаю, що, дорогі друзі, цього року буде також так само. І Португалія пройде до фіналу. Вже все мало і мало людей залишилося. Крутимо. Давайте подивимося, хто ж нам цього разу випаде. А цього разу, дорогі друзі, нам випадає Сербія. Сербія Лавіна. Дорогі друзі, трек, який я кожного разу слухаю. І у мене кожного разу є оці мурашки. Оце ефект. Вау, це щось, знаєте, таке особливе, цікаве, нове, моторошне. І це 100% Q. Це 100% прийде до фіналу, хто б там що не кричав. Тому що, по-перше, дорогі друзі, цей трек особливий. Рок, який реально такий метал, навіть то, що рок, метал, який відрізняється від тої ставки лайнап, який є, а додатково, дорогі друзі, є Хорватія, яка країна-сусідка, скажімо так, є Чорногорія. Ну, тобто країни, сусіди, які точно будуть голосувати за Сербію, за свою, знаєте, країну сусідську. А журі, я також вважаю, що підтримають, тому що це буде просто на тлі всього щиро відрізнятися. У них і вокал хороший, і костюми класні. Просто моща, тому для мене Сербія – це Q, заслужений фінал. Вже дуже мало країн, але ми вже, скажімо так, підходимо до кінця. Дивимося, хто наступний. Греція, так? Чи Швеція все-таки? Швеція. А ви, друзі, Швеція, Фелісія, заходить як і єврофанам, я думаю, заходить як і простим людям, тому що це дуже схожий трек, знаєте, що вже 500 разів це говорили, це дуже схожий трек на пісню, знаєте, з 90-х, така і простим людям зайде, простим слухачам. Ну і Швеція, звичайно, що ми знаємо, що журі дуже любить. У неї, дорогі друзі, цього року класне шоу, файна пісня. Тут всі зірки сходяться, тому в Швеції це 100% фінал, і я вітаю Фелісію, тому що заслужено, просто заслужено. Дорогі друзі, а ми переходимо далі. Боже, сонце так уже світить, засліплює, але я просто не хочу переривати, знаєте, контакт оцей з вами, з тим моїм колом, тому хай світить, освітлює мене. Дивимося далі. Хто у нас? Бельгія, дорогі друзі. Наступна у нас Бельгія, це Есила. Ну і, дорогі друзі, трек, який загалом розпочинається дуже цікаво, потім такий поп, легкий дарк, а, дорогі друзі, це NQ для мене. На жаль, це NQ. Можливо, якби це було в другому фіналі, можливо, це було Q. Хоча, чесно, думаю, на другому фіналі це не було б Q. А в першому, який дуже сильний, такий ну просто заявки мощаки, немає місця для Бельгії. Немає місця для Бельгії, пісня занадто проста, це, ну, скуднуватенько, на жаль, тому це просто NQ. Тут у нас випаде наступний і буде перевіряти свою долю. В моєму, скажімо так, топі, хто прийде до фіналу. Ну, звичайно ж, Фінляндія, дорогі друзі, Лінда і Пете. Що можу сказати, дорогі друзі? Звичайно ж, Q. Це... Можу відразу зараз сказати, це майбутній, на мою думку, переможці Євробачення 2026. Сподіваюся. Хоча дуже багато пісень люблю, але ну тут я розумію, що до цього, скоріше за все йде. Але повертаючись, Q, дорогі друзі, перформанс, який просто, ну це мастерпіс, але, щоб не було так солодко пердяче, скажімо так, треба прикрити вокал, треба попрацювати над цим, треба гарно співати, тому що якщо навіть вони, а не якщо, а вони 100% прийдуть до фіналу, то в фіналі, дорогі друзі, якщо він буде ловити півників, то можливо це по-різному закінчиться. Тому Пете, треба попрацювати над вокалом. Але загалом все прекрасно. Трек, який працює, класний інструментал, це своєю мовою, це цікаві, просто харизматичні артисти, тут все сходиться, всі, як то кажуть, зірки, тому, звичайно ж, це фінал. Ми вже переходимо до останніх наших артистів, наших учасників з мого кола. Тому давайте дивитися далі. Хто ж буде наступний? Дорогі друзі, у нас Нова Зора, Тамара.
Чесно, ревамп не дуже мені подобається. Дуже багато всього намішано, на жаль. І це може зіграти з нею погано, знаєте, такий поганий жарт. Але, чесно кажучи, це знову такий схожий фактор, що я собі думаю, так, це може бути або 11 місце, або 10. І от вона, знаєте, от у мене просто на такому кінцівці. І я не розумію, чи вона пройде, чи не пройде. І досі я цього не розумію. На припарті, якщо чесно дивлячись, я сказав, що це скоріше за все NQ, але потім подумав, що на припарті ти ж не маєш виставляти суперкласне шоу. А трек загалом непоганий, і мені здається, може залетіти знову це такий кейс, коли ти маєш країни-сусідки, які будуть з тебе голосувати. І якщо буде хороший номер, хороший вокал, то чому б Чорногорія не може залетіти з 10-го місця, наприклад? Бажаю цього Чорногорії. Чесно, хотів би, щоб Чорногорія пройшла. Це залежить у нас тільки 3 учасники. Ну, і давайте ж поглянемо. Кого ми залишимо, а кого викинемо, скажімо так. Ізраїль, дорогі друзі. Ну, тут давайте так. Я не буду багато говорити. Просто скажу, що Ізраїль прийде до фіналу з відомих всім причин. Це голосування буде гарний результат, у них багато балів. Ну і журі, я думаю, також проголосують, тому що зараз немає країн, які були проти Ізраїлю, прямо готова. Тому Ізраїль це Q, а ми йдемо далі, щоб просто багато не говорити. Я думаю, ви всі все це не розумієте. Ну і добре, в нас залишилися 2 учасники. Давайте ж подивимося, хто цього разу випаде. Греція, дорогі друзі, це у нас Акилас з Ферто. Ну і, дорогі друзі, Акилас, я думаю, ви всі розумієте, що це фінал, це 100% фінал, класний трек, веселий, іноді має, знаєте, з такою частинкою ліричною. Тут все чудово, цікаво. Греція реально постаралася, і вони великі молодці, що вибрали його. Тому що тут є і харизма, і своя родзинка, ну і просто трек, який запам'ятовується, і хочеться співати. Дорогі друзі, я вже не закриваю коло. У нас це Сан Маріно, Сен-Хіт, і, на жаль, це NQ. Дорогі друзі, на жаль, це NQ. А чому? Тому що трек взагалі не цікавий. Трек гірший, ніж те, що ми мали в 2021 році, там в 2020 році було краще, ніж цьогорічна Суперстар. Як би я не любив Сен-Хіт, я б не мав симпатії в неї до артистки, але, на жаль, трек цього року гірший. Бой Джорджі також не допоможе. Це, на жаль, Пролітейшн і якось так. Але, друзі, тут ви бачите 10 країн, які, на мою думку, пройдуть до фіналу. Знаєте, це їх шанс, це їх рік, і ми їх побачимо ще у фіналі Євробачення 2023. Тут ви бачите, дорогі друзі, 5 країн, які, на мою думку, за різними аналізами і просто навіть за відчуттями. І нагадаю, це не те, що я ці пісні не люблю, тому що деякі я пісні люблю. Ви мій топ побачите пізніше, вже ближче Євробачення, це всіх перепарті, коли я загалом подивлюся на все, хто як співає, як виступає, як себе презентує. І тоді я скажу свій власний топ. І він буде відрізнятися від того, що ми зараз, і ви, і я, побачили. Але, дорогі друзі, тут 5 країн, які, на мою думку, не зможуть прийти до фіналу з тих чи інших причин. А вже, дорогі друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте за цей, скажімо так, топ. Погоджуєтеся ви чи не погоджуєтеся? Кого б ви відправили, наприклад, цілої п'ятірки до фіналу, якого я не вислав? Якщо у вас інші думки, пишіть мені, буде дуже цікаво. Звичайно ж, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, поставити дзвіночок, підписатися на мене, буду вам щиро вдячний. Дорогі друзі, я вириваюся з новими відео, скоро буде також такий самий топ, тільки на другий півфінал. Але, дорогі друзі, ви можете подивитися мої попередні відео, попередні інтерв'ю з Nordic Eurovision Partnership 2026 в 12 вже учасниками, представниками. Якщо ви ще не дивилися, буду вам щиро, якщо ви подивитеся, коментуйте, там точно буде цікава інформація. Де вам? І, звичайно, з вами був Everything Team, і до наступних відео.